Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Більше 50 об'єктів у Тернополі перевірили волонтери проєкту «Тостер учора», який здійснює громадська організація «Доступно.ua». Вони побували у закладах громадського харчування, у банках «Ощадбанк» та «Приватбанк» і аптеках міста, щоб дізнатися, чи зручно заходити до цих закладів людям з інвалідністю. У центрі міста працювали 4 мобільних групи волонтерів, у кожній з яких по 2 осіб. Наша знімальна група бачила, як перевіряли заклади на вулицях Грушевського, Чорновола, Кульчицької та бульварі Тараса Шевченка. Волонтери перевірили 2 піцерії на бульварі Тараса Шевченка. Щоб потрапити до однієї із них, треба пройти 2 бордюри. Один із них, каже координатор проєкту «Тостер» Тетяна Шаповал, у межах норми. Його висота 5 сантиметрів. Інший перевищує норму на 2 сантиметри, має 7 сантиметрів. За словами Тетяни Шаповал, друга піцерія недоступна для людей з інвалідністю. Наприклад, і цього закладу ми можемо сказати одразу, що він недоступний, тому що ми бачимо 4 сходинки на вхід. В даному разі на літню площадку ми не звертаємо уваги, тому що відкрита вона всього 3 місяці приблизно. І плюс вбиральня недоступна все одно залишається, навіть якщо на літню площадку людина може зайти. Волонтер Ірина Заторська Іремашвілі перевіряє заклад громадського харчування на вулиці Кульчицької. Мій син допомогу допомагає нам, він поміряв висоту сходинок. Сходинки мають тільки 16 сантиметрів. Це занадто висока коляска, сюди не підніметься самостійно. Має бути 4-5 сантиметрів. І ширина 84, ширина дверей теж замало, має бути 90 сантиметрів. Ну, маленька коляска, вузька, активна, сюди пройде. А якщо широка коляска, то не пройде сюди. Волонтери перевіряють вхід до відділення «Приватбанку» на бульварі Тараса Шевченка. Ми поміряли сходинки. Сходинки 18 сантиметрів. Чи це є взагалі недоступним для людини на колясці? Якщо їй навіть хтось поможе туди піднятися, поріг так зроблено, маленький поріг, що людина на колясці двері сама не зможе відкрити. Чому немає умов для того, щоб люди з інвалідністю могли зручно потрапити до відділення банку, розповів директор відділення Андрій Назарків. На сьогодні планується ремонт абсолютно по всіх відділеннях Приватбанку, є ребрендінг. На сьогодні саме по цьому відділенні є проблеми з погодженням з архітектурою області, оскільки дана будівля є пам'яткою місцевого значення, тому ми без погодження не можемо його встановити. Відправили лист 14 серпня 2019 року, на який зараз очікуємо відповідь. Після відповіді буде прийнято рішення, якщо буде дозвіл, у нас є можливість, у нас є бажання зробити краще для наших же клієнтів. Ми на вулиці Сагайдачного. Зараз волонтери спробують зайти в одну із аптек, яка тут знаходиться, та перевірять, чи доступна вона для людей з інвалідністю. В аптеці немає поручнів, щоб можна було піднятися, навіть людину з паличками на колясці. І тут 2 сходинки, які є дуже незручні. Перша сходинка – там коврик резиновий, на другій сходинці нічого нема. Тобто в зимову пору року або осінню, коли дощ, тут дуже слизько, і це буде дуже важко піднятися і дуже небезпечно. Одразу можна сказати, що ця аптека недоступна, ми бачимо 2 сходинки. До речі, щодо аптек, така аптека не мала отримати ліцензію, тому що всі аптеки мають бути доступними для людей з інвалідністю. Тому в даному разі ми записуємо адресу, назву аптеки, і просто ставимо позначку, що вона абсолютно недоступна. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів, Василь Василовський. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сьогодні 4-й день перевірки у межах проєкту. У попередні 2 дні в центральній частині міста волонтери тестували державні установи, громадські заклади, пішохідні переходи та пандуси. Учора – банки та аптеки. Повідомив засновник проєкту Дмитро Щебетюк. За 3 дні в Тернополі перевірили близько 150 об'єктів. Працюватимуть в місті до 22 серпня, а волонтери вже побували в Івано-Франківську. Такі ж перевірки планують провести у Миколаєві, Херсоні, Чернігові, Сумах, Полтаві, Черкасах, Вінниці та Кам'янці. Подільському. Після перевірки у цих містах на сайті «Доступно.ua» опублікують рейтинг доступності міст. Це буде навесні, каже координаторка проєкту Тетяна Шаповал. Проєкт здійснюється за підтримки Фонду прав людини Посольства Королівства Нідерландів в Україні.
Через проведення ремонтних робіт сьогодні буде тимчасово припинено електропостачання у деяких житлових будинках Тернополя. А саме з 9 до 13 години за адресами вулиця Братів Бойчуків 3-5 та на вулиці Київська 16. З 9 до 12.30 за адресами вулиця Ярослава Стецька, вулиця Стрімка, вулиця Острозького 47, Шпитальна 9А та з 20 до 31 будинку. І також з 13 години до 14.30 електропостачання не буде за адресами вулиця Камінна та вулиця Михайла Грушевського, 2, повідомила керівниця прес-служби Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. І про погоду. Сьогодні на Тернопільщині буде хмарно з проясненнями. Можливі короткочасні дощі, вітер північно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби від 30 до 32 градусів із позначкою «плюс», повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. І на цьому у мене все. Гарного вам настрою за будь-якої погоди. І зустрінемось з вами вже о 8:00.